За інтенсивний графік проведення фізкультурно-оздоровчих заходів, Радивилівський парк увійшов у трійку найкращих активних парків Рівненської області. А ще міський парк визнаний однією із найкращих спортивних локацій здорової України. Такі парки є і у Бродах. Більше про цей проєкт знає Роман Єльчинінов. В рамках реалізації соціального проєкту «Активні парки. Локації здорової України» визначили переможців конкурсу «Кращі активні парки у Рівненській області» за результатами роботи у жовтні минулого року. Відповідно до положення, оцінювання роботи координаторів проводилося через створені сторінки проєкту у соціальній мережі Facebook за цілою низкою критеріїв. Фізкультурно-оздоровчі заходи у рамках соціального проєкту можуть включати в себе організацію маршрутів зі спортивного орієнтування, рухливих ігор з елементами спорту за участю провідних спортсменів, спортивних заходів, вікторин, естафет, занять із ознайомлення з новими видами спорту та рухової активності, майстер-класів та показових виступів спортсменів з різних видів спорту, виконання комплексів фізичних вправ помірної інтенсивності. Обов'язковою вимогою цього етапу була участь у заходах осіб з інвалідністю, студентської молоді та осіб похилого віку, проведення фізкультурно-оздоровчих заходів для сімей. Таким чином Радивилівська громада увійшла в трійку лідерів. У Бродах теж діє локація активних парків. Вона розміщена у парку біля каменю 900-річчя Бродів. Вільна у доступі, отож скористатися тренажерами зможе кожний. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».